якщо з цього виходить, що щось потрібно викинути, то, ну, я не знаю, треба колізей розрушити, так як там вбивали людей. Це Олександр Тимощук, вчитель історії Солоп'ківецької спеціальної школи-інтернату. У звичайній класній кімнаті 7 років тому він влаштував краєзнавчий музей. Експонати збирав з усіх усюд. Наприклад, німецьку форму часів Другої світової війни подарували небайдужі краяни. І з цим одягом пов'язане непорозуміння із тодішнім вповноваженим президента у справах дітей. Наприклад, приїжджав до нас Павленко, він був проти того, що, наприклад, от манекен німецького солдата стоїть. Багато старовинного посуду, реманент, давні гроші і ще чимало інших експонатів. Олександр Тимощук переконаний, українці мають ледь не найбагатше у світі минуле. Проте тривале перебування під гнітом окупантів таки наклало відбиток на менталітет. Цей український індивідуалізм, так, він відрізняється, наприклад, від росіян, від білорусів тим, що ми завжди в опозиції до влади. Завжди ми її критикуємо, завжди ми дивимося так присторогою. Хоча довга окупація різної влади призводила до того, що українець, знаєте, він жив по принципу «моя хата з краю, я нічого не знаю», завжди з паном був трошки на присідки, але завжди тримав за пазухою камінець. Загалом цей краєзнавчий музей складається з декількох секторів, зокрема краєзнавчого, оформленого у вигляді куточку української хати. Є також стелаж, присвячений історії Солоп'ківець. Адже саме у цьому селі колись була Трипільська стоянка. Поряд із сектором Другої світової війни – куточок, присвячений Помаранчевій революції. А далі – фото всіх солоп'ківчан, які брали участь у АТО. Світлана Русіна, Олександр Горішевський з Ярмоленецького району для інформаційного випуску.